роботу розпочинає «Лайв-студія». Вас вітаю я, Наталія Костенко. І цей інформаційний блок розпочинаємо з аналізу головних рішень, прийнятих вчора, 11 березня, на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Нагадаю, серед них – повернення у власність держави публічного акціонерного товариства «Мотор Січі» і отримання інвесторами підприємства компенсацій. Початок роботи з 16 березня – Центра протидії дезінформації. Проведення СБУ – перевірки голосування 236 нардепів за Харківські угоди і аналіз його на наявність або відсутність держзради. Нагадаю, серед тих, хто голосував, зокрема, були Володимир Литвин, Ренат Ахметов, Андрій Деркач, Василій Хмельницький, Ігор Палиця, Віталій Хомутинник і Вадим Столяр. Продовження ще на 3 роки санкцій проти 2 російських банків – Ощадбанку і Промінвестбанку. Проаналізувати рішення і надати їм різного боку оцінку нам допоможуть наші спікери. На прямому зв'язку зі студією 7-го телеканалу вже знаходиться Олексій Якубін, політолог. Олексій, вітаємо вас. Вітаю вас також. Ну, ви чули мою промову щодо головних рішень РНБО, чи згодні з переліком, чи, можливо, у вас є інша думка щодо того, які саме питання і рішення можна вважати головними? Ну, ви знаєте, мені здається, що у нас РНБО взагалі зараз почало грати таку роль, ну, нового або такого дуже гіперактивного серіалу в новому весняному сезоні. Да? Тому що, якщо ми подивимось на кожне засідання РНБО, воно готується, така, знаєте, складається враження, серіальна логіка. Тобто в суспільстві підтримується певний рівень тривоги щодо того, що там буде, увага ключова зосереджена. А по виходу дуже часто ми бачимо, на перший погляд, нібито дуже і дуже резонансні речі, але якщо їх аналізувати політико-юридично, то насправді вони скоріше виглядають такою великою мильною бульбашкою. Да? Ну, що я маю на увазі? От по останнім рішенням. Дивіться, візьмемо перевірку харківських угод. Да? Ну, не секрет, що Конституція України говорить про те, що депутати не несуть юридичну відповідальність за свої рішення, за голосування в Верховній Раді. Тобто цей момент у них залишається до цього часу. Ну, тобто, і це записано в Конституції України. Тобто, це не якась там, знаєте, інтерпретація. Тобто, в даному випадку просто-напросто виходить, що СБУ, коли нам говорять, от хай СБУ дасть оцінку, але оцінку в даному випадку СБУ навряд чи може дати юридично, тому що є Конституція України, яка чітко говорить про те, як розглядати голосування депутатів. В кращому випадку може бути оцінка того, хто організовували це або підготували це рішення. Да? Ну, наприклад, спікера парламенту на той момент був пан Литвин, але теж відкрите питання, як тут йому можна щось пред'явити, якщо буде встановлено якісь моменти з держзрадою. Або, наприклад, що ще є більш парадоксальніше, що тоді одним з тих, хто готував ці харківські угоди, був Демченко Руслан. Зараз він працює в Раді національної безпеки і оборони заступником пана Данілова. І тут такий, знаєте, дивний вийшов нюанс, що нібито вийшли виходить на самих, ну, себе, по суті. Ну, якщо так говорити. Ну, і знов-таки ми бачимо, що звучить ця пафосні заяви, перевірка на держзраду, ну, тобто з рахунком на певний суспільний ефект. Але, чесно кажучи, ще раз таки, мені здається, що це була така своєрідна мильна бульбашка. До речі, помітьте, що у владі в цілому от цього приводу дуже багато дивних речей, фраз звучить, які потім особливо нічим не закінчуються. Тому що можна пригадати звинувачення, наприклад, у держзраді Анатолія Шарія, який визнаний політичним біженцем, да, в Іспанії. Зараз, до речі, вже ООН буде на контролі його ситуацію мати. Хоча ми бачимо, що там Мін'юст, наприклад, намагається зараз думати про заборону партії, яка, ну, м'яко кажучи, поза, скажімо так, нормами права. Але оці голосні звинувачення, поза нормами права, сам такий підхід з боку Мін'юста, але такі постійні звинувачення держзраді, мені здається, вони вже починають дещо девальвувати. Тобто суспільство вже, ну, не реагує на них так, як, можливо, у владі розраховували. І тут ми підходимо до другого рішення. Да? Питання пов'язане з центром дезінформації. Знов таки, більше питань, ніж відповідей. Чим цей центр буде відрізнятися від Міністерства
інформаційної політики, який існував при за часів Порошенка, так званого Мінститця. Ми пам'ятаємо, як пафосно все починалося, але закінчилось не дуже, коли просто його ліквідували і розділили між різними міністерствами. Тобто, по суті, передавши його частину Міністерству культури. Тому у мене більше тут, знаєте, питань, чи не буде це скоріше центром якоїсь такої нової державної пропаганди або спроби робити пропаганду, да, зважаючи на тих, хто засновує центр і з якою метою. Хіба що, от тут може, до речі, хороші питання виникати, знаєте, навколо Мотор Січі, тому що і ідеї про її націоналізацію, тому що ми бачимо, що в принципі Україна зараз це рішення приймає виключно в ракурсі того, що от Сполучених Штатів Америки надійшов сигнал, що потрібно Мотор Січ повернути до державної влади, ну взагалі не продавати китайським інвесторам, а влада вирішила зрештою повернути до державної власності. Але окрім нібито цим питанням, да, далі не стоїть інші. А що буде, наприклад, з колективом цього підприємства, наприклад, націоналізованого? Тобто, чи є у держави певні замовлення, які одразу ж вони дадуть цьому підприємству? А там, якщо не помиляюсь, працюють десятки тисяч людей на цьому підприємстві. Тобто, як ці люди будуть далі існувати, якщо уявимо собі, що держава націоналізує? Як ми бачимо, зараз буде внесений законопроект, націоналізує підприємство, а, наприклад, ні замовлень, ні якихось інвестиційних планів далі не буде. І взагалі, знаєте, тут виникає питання, а чи справді це вигідна оця ситуація Україні як державі? Чому? Тому що ми розуміємо, що так, є певна конкуренція, суперництво між Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою. Але чому наша країна тут має бути заручником цього суперництва? Тим паче за наш власний кошт, по суті, тому що ми будемо націоналізувати підприємство, і я не бачу, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки якихось заяв, що у них є контракти для нашої Мотор Січі, або вони будуть туди вкладати мільярди. Тобто, насправді ні, про це ж мова не йде. Знаєте, тобто, грубо кажучи, ми тут хочемо нібито підіграти під американську зовнішньополітичну лінію, але чи це є в наших інтересах наразі? Я дуже дякую вам за вичерпний аналіз. Дійсно, багато питань. Мені здається, питань більше, аніж відповідей. І є над чим добре подумати. І здавалося, що начебто рішення щодо повернення у державну власність ПАТ «Мотор Січ», воно є таким однозначним. Але коли ми поговорили з вами, от я зараз, наприклад, також замислилася над тим, що дійсно, а що чекає на «Мотор Січ» і на його величезний колектив, якщо підприємство дійсно повернеться до державної власності. Я дуже вдячна вам. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був Олексій Якубін, політолог. І цю ж тему маємо нагоду добре розібрати, по поличках розкласти з Петром Олещуком, також політологом. Петро, вітаємо вас. Доброго дня. Можливо, ви чули кінцівку нашої співбесіди з попереднім спікером, це був Олексій Якубін. Він розкритикував майже всі рішення Ради національної безпеки, які винесли багато ЗМІ і багато інтернет-ресурсів як головні за вчорашній день. Повз інші трішки промовчали, звернули увагу на повернення Мотор Січ у підприємства у державну власність, початок роботи Центру протидії дезінформації, звичайно, голосування щодо харківських угод і щодо впровадження на 3 роки санкцій проти санкцій проти 2 російських банків – Ощадбанку і Промінвестбанку. І ваш попередній спікер майже розтрощив усі ці рішення і сказав, цитую, що це, на його власний погляд, такий весняний серіал РНБО або навіть просто велика мильна бульба. На ваш розсуд, чи дійсно можна так охарактеризувати рішення РНБО за вчорашній день? Все ж таки, я думаю, що оскільки всі ми обговорюємо останнім часом рішення РНБО, то навряд чи ми можемо називати ці рішення мильною бульбашкою.
Все ж таки, як на мене, за останній час через РНБО пройшло чимало рішень, які є достатньо значимі, відіграють достатньо серйозну роль в житті багатьох українців. Починаючи від накладання санкцій на окремих політиків, олігархів, припинення мовлення деяких інформаційних ресурсів, які займалися відверто деструктивною діяльністю, ну і завершуючи економічними питаннями, які так само стосуються національної безпеки. При тому я хочу нагадати, що в принципі ж президент Зеленський, він РНБО не створив і не вигадав цей орган. Це конституційний інститут, який існує дуже давно, але останнім часом набув особливого значення. Я думаю, через низку причин, але головна із них полягає в тому, що потрібні були оперативні інструменти, аби забезпечувати адекватні відповіді на ті виклики, які виникають для національної безпеки. Як на мене, більшість рішень, ухвалених РНБО останнім часом, вони, по-перше, достатньо серйозні, значимі, будуть мати наслідки не лише сьогодні, завтра, але й, мабуть, достатньо довготривалій перспективі. Ну і найголовніше, вони справді відіграють достатньо серйозну роль для забезпечення національної безпеки України в цій ситуації. А я просто хочу нагадати, що питання зовнішньої агресії, воно нікуди не поділося, воно залишається актуальним до цього часу. Ну, дивіться, хочу поділитися з вами думкою, яку щойно хвилину тому почула від попереднього спікера щодо оцих ключових рішень. Ну, наприклад, щодо перевірки СБУ, голосування за Харківські угоди. Наголосив пан Якубін на тому, що взагалі-то ну, є конституційні норми, і чому СБУ має перевіряти це голосування, чому саме ця силова структура і яким чином, не дуже зрозуміло. Друга деталь також мене зацікавила, що одним з розробників Харківських угод був пан Демченко, який є заступником Данілова. Тобто ми знову таки повертаємося до складу самого РНБО. Ну і щодо найголоснішої заяви, щодо повернення до державної власності підприємства «Мотор Січ», так виникає ось таке резонансне і важливе питання. А що з ним буде, коли воно повернеться до власності держави Україна? Адже дійсно потужне велике підприємство з дуже великим складом колективу, і чи є замовлення, чи є певні контракти, які хоча б на перший час зможуть забезпечити людей роботою? Ну, знову ж таки, починаючи відповідати на ваше запитання, спершу про це саме рішення стосовно так званих харківських домовленостей. Справді є відповідна норма Конституції, яка фіксує відсутність відповідальності депутатів за голосування. Це принцип так званого депутатського індемнітету. Але водночас тут одразу виникає запитання, що ми розуміємо під результатами голосування. І загалом, от що, як на мене, найголовніше треба виділити в заявах за підсумками РНБО, це те, що у випадку харківських домовленостей ми мали справу не просто із голосуванням, ми мали справу із конкретною спецоперацією, в рамках якої всі парламентські процедури насправді були порушені. І мова в даній ситуації повинна йти не про те, що там за кого голосували депутати, а про організаторів цієї спецоперації. І про те, чим обумовлені були оці всі численні порушення. Всі, хто цікавляться українською політикою, вони пам'ятають, як це ухвалювалося. Протягом 4 днів після підписання, без будь-яких парламентських процедур, тоді там не давали депутатам можливість висловитися, коли ті обурювалися і кидали різними речовинами в спікера, то його закривали парасолькою, але все одно голосували. І це треба розібратися. Хто як це все проводив і організовував? Тобто мова не йде про те, що там депутатів кожного, хто проголосував, будуть до кримінальної відповідальності притягати, але організаторів необхідно виявити. Чому необхідно? Тому що ці організатори, вони так або інакше, не прямо, але опосередковано взяли участь в тому числі і в кінцевій операції, кінцевою метою якої була анексія і окупація української території. Стосовно «Мотор Січі», звичайно, питання дуже складне.
Але необхідно розуміти, що ми в цій ситуації не живемо в вакуумі. Це стратегічне підприємство не лише українського, але й світового масштабу. Тому від того, як ми будемо організовувати роботу, його залежать відносини України, в тому числі з західними партнерами, і з багатьма іншими країнами. Тому тут, звичайно, підхід має бути виважений. Але практика, коли достатньо серйозні підприємства націоналізувалися, а потім, наприклад, знову через деякий час приватизувалися, в нас були. І я не скажу, що ці приклади, як на мене, були найгірші. Тому, звичайно, що, мабуть, поки коментувати це все зарано, але думаю, що тут не треба, знаєте, от я вже бачу, що почали знову нагнітати якусь істерію з цього приводу, не треба впадати в якусь істерію. Нічого трагічного для підприємства націоналізація не означає. Але, звичайно, буде залежати від того, як держава поставиться до цієї відповідальності, яка на неї безпосередньо, яка перед нею постане. Ну і в принципі, ці всі величезні радянські підприємства, вони створювалися першопочатково як частина великої державної економіки. Про це ми так само забувати не повинні. Дякую вам. І ще одне останнє до вас питання. Все ж таки щодо Мотор Січі, погодьтеся, це найрезонансніша заява щодо засідання РНБО за вчорашній день. Тож, як ви вважаєте, з огляду на те, що китайський інвестор вже назвав неприпустимими заяви української влади щодо націоналізації підприємства, ну і дійсно ми спостерігаємо протистояння щодо цього питання. Як ви вважаєте, чи відіб'ється, яким чином ця ситуація з важливим, великим для нашої країни підприємством загалом на привабливості України в плані інвестицій, закордонних інвестицій? Ну, бачите, тут же ж питання ще в тому, і, до речі, Данілов про це говорив за підсумками РНБО, що треба розібратися, а як це все опинилося у приватних руках. І це, власне, окреме питання, воно стосується дуже багатьох підприємств в сучасній Україні. Ми ж, знову ж таки, в даній ситуації мова йде не про те, що там, наприклад, Маск збудував Теслу, а у нього Теслу націоналізують, так? Мова йде про повернення державі того, не того, хто хтось інший збудував, і держава хоче його захапати. А мова йде про те, що було збудовано державою, те, що було збудовано зусиллями і ресурсами усього українського народу, потім воно опинилося в інших руках в якийсь спосіб. І необхідно в першу чергу розібратися, а як воно там опинилося, наскільки це було законно, легітимно. І далі вже на підставі цього можна говорити про якісь конкретні рішення, які, як на мене, мають бути напрацьовані все ж таки у взаємодії з парламентом. Ми не обійдемося без того, щоб відповідні законодавчі рішення були ухвалені на рівні Верховної Ради. У нас були прецеденти, коли націоналізація окремого підприємства відбувалася на основі окремого закону Верховної Ради. Президент, уряд, всі вони разом повинні напрацювати це рішення і взяти на нього, за нього відповідальність. Але, ну, я думаю, всі інвестори в сучасному світі розуміють, що найкращий захист своїх інтересів – це в першу чергу строга законність. І от якщо у нас є сумнівні схеми із приватизації, то це означає, що рано чи пізно можуть постати якісь проблеми. Тому лише прозорість, законність – це найкращий запобіжник і найкращий механізм захисту для будь-якого інвестора. Я думаю, що ми про це повинні так само розуміти. Я дуже вдячна вам за ваші коментарі. Дійсно, маєте протилежну думку щодо думки попереднього спікера. Це тішить, адже подивитися на рішення, на проблему, на ситуацію з двох різних протилежних боків, це надає змогу дійсно поміркувати аналітично і прийняти для себе певне рішення щодо ситуації. Дякую вам, що були на зв'язку зі студією 7-го телеканалу. Нагадаю, з нами спілкувався Петро Олещук, політолог. Ну і на цьому я закінчую цю інформаційну частину нашого прямого ефіру і передаю слово своїй колезі Світлані Пензовій. Так, дякую тобі, Наталко, за важливий ефір. Ми вітання глядачам. Далі будемо говорити про таку тему. Притулок на Куяльнику потребує допомоги. Наразі там мешкає більше 50 осіб, і усі вони опинилися під загрозою виселення. Більше про це будемо говорити вже згодом. На жаль, ускладнюються погодні умови, спікери зіткнулися з заторами, тож чекаємо разом.